Вот к чему приводит война. К большим неоправданным потерям, бессмысленным смертям. И вот такому позору одной из крупнейших армий мира, которая, однако, не смогла или не захотела взять эту столицу. При том, что я лично считал, что ее возьмут, если бы нормально брали, а не просто людей мяснили. К счастью, этого не случилось, и я могу сейчас с моим коллегой и другом тут ходить. Вот смотреть вот эти МТОБУ 1В14-15, вот эту, и тут 1В13, и вот эти САУ. Прошу смотреть, все-таки раз в год, пока идут боевые действия, мы можем это сделать. Бачишь? А це пока 6-го року не знав Азовсталь, да? Був, по-моєму, був. Там... А я не знаю, вони в Турції, да? Ні, по керівництву. Так. Та м'ясо там віддали. Так шукай, а м'ясо в основному не віддали, да? Ну тих, кого... Ну тих, кого за м'ясо вважали, за нижчих. А віддав і керівника, він же, по-моєму, вернувся вже, тут героєм став, так? Ну я пам'ятаю, ну якщо чесно, кого я знаю, як мені вояки говорили, вони говорили так порядових, це м'ясо. І ніхто не думає, що в них є почуття, вони люди. О, Ріостат, привіт. Що то є люди, яких забрали з собою. Бачиш, що це ОБшечка і БМП-1 каша. Оту от її провезли з Михайлівської, з проломаною баштою, оту БМД-2. Вона була на Михайлівській, я пам'ятаю, бо я знімаю. Бач, ззаді в неї плита від комплексу підводного вождіння, ОПВТ, оборудування підводного вождіння. Ця плита надівається на Т-72. Оце ото 5. Оцей 82М, у нього бійниця заварена. БМП двоєчка. Господи, БМПшечка, БМПшечка, лінза. Ну чого-то тут не вистачає, знаєш? Мені здається, чого тут немає. Я пам'ятаю, в той рік була ТЗМ від урагана, а вона була ціла ходова. Оце мій десь щось прилетіло, або міну наїхав, що його так вздуло. Або ззаду попав. Да, з двох боків, да, і спереді, і ззаді. Оце я от на міну наїхав, я пам'ятаю. Бачиш? Оцей от кліон-станція. Ой-ой, це сало. Бачив ти сало? Біля міліціонерша. Такий жирний, бачив? Жах. А це опять 82М, іди дивись, покажу. От оце, от оце, це заварена бойниця, от вона, бач? Такі були на БТРах 80. Це вони взяли 80-й старий, заварили на ньому бойницю, всередину напихали кевуара, доробили труби ОПВТ, давай назовні, щоб звідти зняти. І обозвали 82АМ. Оце 82-й роздовбало повністю. Але як подивися, вирвало дно в нього. І перед, я не знаю, це може в нього з танка полірнули в бік. Або САУ попало. МТОБ. Да, краще не знати. Ну ті, хто там їхав, якщо не було там, то вони трупи. Ето транспортний пус. Ето БУК М2, самоходна огнєва установка. Ето транспортно-пускова установка БУКа простого, або вже М2. Ето 2С19 М1. Ну дивися, там легко приділити від української. Дуже просто. Український САУ 2С19 не мали бортових екранів, от цих резинок. А вони не мали наверху антисліпа і листа впереді. Тобто там такі лист іде. Ну тут основа його є, відвала лист, такого листа, а там не було. От ще 2С19 М1. А на тих не було, які від Союзу досталось. Бо ці всі модернізації, антисліп, ті противоскользь екрани, такі маленькі, з дирками такими вигнутими профілем. Вони з'явилися на початку 2000-х, тільки в Росії. От. Вон він той лист. Відвал В-держателем, між В-держателем. Сіді дісталося. Жалко тебе. Мені жаль, знаєш, ця техніка не мала всій дурній війні гинути.
От Т-72Б-шка или Б-шка. Сосни немає, але я бачу датчик вітру вон на башті і залишки контакта 5. Але подивися, йди сюди, один момент важливий. Подивися. Подивися, які на ньому катки, я тільки зараз це помітив. Бачиш? Знаєш, що це за катки? Т-62. Показую. У Т-62 йде оцих от 5 виштамповок. На Т-72 ранніх 8, а на Т-72 пізніх, уже пізніх випусків, 6. А ето з Т-62 зняло. Да. Що? Тебе портфель задів, так габарити. А, не задів тебе? Він закритий? Ага, ясно. Понімаєш? І це від Т-62 на ньому катки. Це не штатні катки, бачиш? 810 на 105 діаметр. Вот еще два я сдел... Опять палець попав. Осторожно, не задів нікого там? Вот, осмотр назад. Двигаемся дальше. Опять мста. Снова мста. Я, знаєш, колись навіть не міг повірити, що я їх буду бачити. Так в тому році, тепер їх стільки. Надіюсь, що вони будуть у вас десь. Гвоздіка 2С1 попала на ціва гвоздіка, ну пів ціва. Така у вас там музей Афганістану стоїть, на мать родині. Знову три мсти. Оце, кстати, типовий російський камуфляж, так Т-80 красовий. Мається на увазі У, УМ, УЕ, УК. А от БВ, ні, БВ, БВ, вони по-іншому красились, Б, БВМ. Опять мста. Кайф. Знову мста. А там була у них установка під НСВТ пулемет, вон там наверху, бачиш, стоїть вон. А ота корзина з круглими дірками, там боєкомплект клали. Ето Т-72Б3. Причому подивися, у нього задню полицю вздуло. То Т-72Б-шка, ну в нього немає соснового, цього соснового вон є на башті на контактах. Ето, по-моєму, ББ-шка та, яку я говорив. От бачиш, подивись. Оце є типовий пізній каток з шістю невеликими виштамповками. А там від Т-62-го. Да, то від Т-62-го. Йдемо покажу ближе. Бачиш, от вони, оці шість пізніх. На ранніх йшло 8 менших оцих от виштамповок. А там 5 сквозних. Тут діаметр 750 на 190, да, 750, у Т-80 трошки менший каток, по-моєму, 730 чи скільки. Оце 80, от чому діло. Це корпус Т-80 ушки, бачиш, у нього отут вихлоп шов характерний. Дивись. Отут був вихлоп, от характерна виварка ззаді. От вона внизу. Траки 80-го. Так, да, катки 80-го, а з того боку 72-го, а башня від 72-го, бачиш? Вони попутали місцями той танк і цей баштами. Оце башня від 72, Б3 вон сосна, бачиш? Це 90-й з шторою. На кінець-то його зверху відпрацював моноподом. Ето 72-й. То вони попутали їх баштами, Діма. У цього Т-80 у башта від Т-72Б3, а у того Т-72Б3 башта від Т-80У. От у чому діло. На кінець-то я зрозумів, чому тут хохма. Це 80-й у без двигуна. Чекай, а той ззаді з двигуном лишився чи ні? Бо я той без двигуна фоткав, а з двигуном не фоткав. Ну ладно, зараз я вернуся. Це Т-90А. Без штори. Це, по-моєму, той, який я знімав, туди лазив на нього, той за мною міліція ганяла. На Михайловський рік назад. Ето 72Б3, у нього башта від Б3 і траки від Т-80 з звіздою. Значить, це Б3 або БА. Оце от той попутаний корпус Т-72Б3 і башта від Т-80У. От вони. Ето... Т-72Б-шка і Б-3-шка, зараз не бачу, треба подивитися спереді. Все погоріло, поплавилося. Жалко машин, жалко людей. Ну війна є війна. Да, це Б-шка, трьошка. А от це Т-90А розорваний. Якщо ми підійдемо поближе, подивимося, у нього вспучене дніще, башня згоріла. Нафік повністю.
і дно там спучило. Це характерна біда танків класу Т-72, Т-64 і Т-80. І ПТ-91, яких БК. О, давайте смотрим. БК, звісно, в транспортері. Вот оно. Тут взрыв був. Вивернуло дно повністю. Тут, правда, не спучило. Башню сорвало, но не спучило. Димич, куди пропав Димич? О, вот, пропав. А з тої сторони. Вон Димич. Вот, 902 вертуча. Бачиш, тут звезду вирвало, все вирвало. Двигателя нема, но тут видно, видно, що спучило. Подивися, там теж різали. Я думаю, там, скоріше за все, був який-то деформаційний шов, де під транспортер шов. Вот. І от він рванув, от держатель бачив.